Грецькі колонії на Україні. Нові поселенці прибували на Україну не лише степом, а й морем. За 1000 років до нашої ери крихітний грецький материк уже був перенаселений навдивовижу творчим, енергійним і невгамовним людом. За відсутності необхідних умов на батьківщині багато греків стали розселятися узбережжям Середземного, Егейського та Чорного морів, колонізуючи їхні найдальші закутки. За словами Платона, греки обсіли моря від Гібралтару до Кавказу, наче жаби ставок. Наприкінці 7-го, на початку 6-го століття до нашої ери вони заснували ряд колоній у північному Причорномор'ї. Протягом усього наступного тисячоліття ці колонії слугуватимуть аванпостами міської цивілізації на Україні. У IV столітті до нашої ери для грецьких міст на українському узбережжі настала пора розквіту. Найбагатшою з них була Ольвія. Розташована в гирлі Бугу, вона стала основним центром торгівлі збіжжям між Грецією та її чорноморськими колоніями. До інших важливих центрів належали Херсонес і Феодосія на узбережжі Криму, Пантікапей, нині Керч, найбільше скупчення міст розташоване на Кімерійському Боспорі у Східному Криму. Кілька століть процвітали ці міста, але у II столітті до нашої ери перед ними почали виникати значні труднощі. Загострювалися соціальні сутички між міською верхівкою і нижчими верствами населення, що головним чином складалися з колишніх рабів. Нові напади кочовиків порушували старі взаємини зі скіфами. Дешеве єгипетське зерно підірвало життєво важливу торгівлю збіжжям. Зміцнення Риму порушило політичну рівновагу в елінському світі. Майже ціле століття тримався Пантікапей із сусідніми містами, об'єднаними династією Спартакідів у так зване Боспорське царство. Але у 68 році до нашої ери Рим завдає поразки цареві Мітридаду IV, останньому з династії Спартакідів, і оволодіває Чорноморським узбережжям. Римське панування певною мірою повернуло грецьким містам на українському узбережжі економічну і політичну стабільність. Проте на початку нашої ери з посиленням нападів варварів і послабленням здатності Риму протистояти їм, існувати причорноморським містам лишалося недовго. У 270 році нашої ери вони зазнають нищівного удару готів, а через 100 років їх цілком знищують гуни. Якщо окинути поглядом розвиток людського життя на території України початку 1-го століття нашої ери, то належало б виділити 3 окремих типи суспільства, що сформувалися у 3 різних географічних зонах. Лісисті рівнини півночі та північного заходу населяли землероби. Захищене від нападів лісами та болотами, це найдавніше населення краю не знало політичної організації, було слабким у воєнному відношенні та культурно відсталим. Але, як і інші селяни, ці землероби вирізнялися надзвичайною витривалістю. Завойовники не раз приходили і зникали, а вони й далі чіпко трималися землі, що їх годувала. Кочовики неподільно панували на широких просторах степу, намагаючись захопити якнайбільше територій. Ці прибульці зі Сходу створили на території України перші великі політичні об'єднання. Сприйнятливі до культурних впливів іззовні, вони встановили контакти з великими центрами цивілізації. Проте кочові племена люто ворогували між собою, не раз руйнуючи у постійних пошуках пасовиськ і здобичі політичні структури, створені іншими. Нарешті на півдні, на вузькій смузі Чорноморського узбережжя розвинули міську цивілізацію греки. І хоч торгівлею, ремеслами, школами, широкими контактами ці міста прискорювали культурний розвиток неосяжної української периферії, вони були тільки ще одною гілкою стародавньої Греції і аж ніяк не органічною частиною українського середовища.